Якби у нас не ця група волонтерів, ми з вами просто від собак не відбилися жодного дня. Різноманітних хвороб, вакцинують. То це така дуже потужна група людей, яку я дуже просила би підтримати. І навіть молодь наша їздила з цим проєктом до Львова. І також там цей проєкт презентували. Тобто це має знайти підтримку вже не тільки у громадськості, а й підтримку у місцевого бюджету. Дуже прошу це сприйняти увагу. Почати громадські акредитації певне, а... Там є постанова Кабінету Міністрів, там добре. Харчування безоплатним один раз, і там чітко вказано сніданок. Там в постанові чітко пише сніданок. Ми піднімали, тому що у нас це питання, ну, на жаль, з початку року дуже багато батьків у нас було. Ми ще раз підняли цю постанову, і там чітко в дужках пише сніданок. Решту за рішенням ради ми можемо додатково що завгодно, але ви одразу маєте розуміти, що це велика кількість дітей. Я вам хочу ще сказати, що дуже мало громад в Одеській області, я впевнена, що і в Україні, забезпечують повністю одноразовим харчуванням сніданком всіх дітей перших-четвертих класів безоплатно. У нас це діє вже дуже багато років, і ми це робимо за рахунок міського бюджету. Зараз за підтримку міжнародних донорів у нас буде державна субвенція на це харчування, але тільки до кінця року нібито жовтий, листопад, грудень. Ще ми її не бачили, ні розподілу, ні документів. Ми це чули тільки від керівництва області, що буде така субвенція на харчування перших-четвертих класів. Але в нашій громаді це вже робиться. Тобто для нас це будуть такі невеличкі додаткові кошти, якими ми зможемо зекономити міський бюджет. Плюс до того, все-таки, давайте говорити про те, що нам дуже важливо забезпечити сніданком саме початкову школу. Чому? Тому що це малі діти, які не завжди снідають, і тобто поки вони приходять до школи, поки вони трошки розбуркались, вони вже поїли і вони забезпечені. А ще 15% дітей, тобто це приблизно 13-14 дітей, можуть харчуватися за 50% вартості, тобто це теж пільгова категорія. І це все теж прописано в постанові, вище тепло ми прикнути не можемо. Ми не можемо з вами теж розглядати питання повністю забезпечення харчування. 7 мільйонів на рік витрачаємо кошти. Тобто це теж великі кошти, і я ж кажу, що ми харчуємо всіх з 1-4 класу, а з 5 по 11 всі пільгові категорії. І цього року пільгові категорії ми також внесли дітей загиблих, дітей зниклих безвісти наших захисників. Тобто ми ці категорії розширюємо і хочемо ще розширити категорію дітей інвалідних. Тобто ми охоплюємо дуже велику кількість дітей. Це дійсно потужно. Повірте мені, в області не всі так роблять. Тому я думаю, що збільшувати ще сьогодні такої великої необхідності. Добре, якісно, тобто наші мешканці були почутані, що вказують про довіру громадян до влади, це дуже круто і класно. І взагалі, як твої добрі матеріали, це теж показує дуже якісну роботу нас, іменно Южинської міської Южинської територіальної громади на проєкті «Довіра». Це для нас дуже добре, тому що ми отримуємо позитивні відгуки, позитивні бали для того, щоб у подальшому отримувати і допомогу, і фінансову. У нас із 28 вересня функціонує офіційний сайт, тобто телеграм-канал громади. Там є багато рубрик, одна з них – це побажання та пропозиції, гілка відкрита, і всі мешканці громади також можуть залишити свої повідомлення. Долучитися до нього можна за посиланням на офіційному сайті громади. Дякую. Хороший сайт, вже є положительний отзыв, відгуки, так що дай Боже, що це вийшло. Все, дякую всім за працю. Надійшло близько 150 заявок. Знову ж таки хочу підкреслити, ми дуже, скажімо так, приємно були здивовані небайдужістю мешканців нашої громади до питань нашої життєдіяльності нашої громади.
ще до сьогоднішнього засідання ми попередньо збиралися з профільними управліннями. Це управління архітектури, містобудування, управління капітального будівництва, управління житлово-комунального господарства, щоб вони своїми компетентними, скажімо так, зі свого погляду оцінили можливість, доцільність реалізації певних там пропозицій, або ж там взагалі, може, свого там дали пропозиції. І вже виходячи з відіб, ну скажімо, не то, що є безліч, ну є ряд питань, які повторюються там, схожі на одну тему. І вже з 150 пропозицій ми сформували там десь близько там, порядка 20 таких, що знайшли своє можуть знайти своє відображення у бюджеті на наступний рік в межах якоїсь строковості або там підготовчу. Та є питання, які треба там може завершити щось незавершене там з минулих років, бо з початком повномасштабної агресії певні корективи внесені до бюджету. І ще раз наголошую, що основний ресурс фінансовий направляється на підтримку військових. На сьогоднішній день це так не тільки по нашій громаді, це по безлічі, ну, по основній масі громад. І тому якісь такі масштабні проекти, які потребують значних капіталовкладень, ну, звичайно, зараз, скажімо так, на паузі або просто ну, не розпочинаються. І вже виходячи, розуміючи ці пріоритети і ну, все ж таки бажаючи дійсно, щоб ці пропозиції від мешканців знайшли своє відображення, ми максимально намагалися відібрати такі, що, ну, скажімо так, готові, можуть бути готовими для реалізації. Але є ряд питань, допустимо, що стосуються дорожнього там, транспортного ці питання. Це ще за цими питаннями буде висновок комісії профільної безпеки дорожнього руху, ну і вже тоді будемо вирішувати їх можливість до реалізації. Громадськість ми повідомимо про остаточні рішення, які будуть пропозиції прийняти і розглянуті в бюджет, включені до бюджету. Це вже десь в грудні місяці, коли ми відпрацюємо свій основний бюджет, коли ми будемо мати зрозумілу доходну базу, бо ще раз таки у Верховній Раді на розгляді проєкт закону державний бюджет на 25-й рік, але на сьогоднішній день є певні розмови щодо доходної складової там, тих чи інших позицій, тому що значно вплинуть на ресурсну базу бюджетів місцевих. Тому забезпечивши, як того вимагає бюджетний кодекс, в першу чергу захищені видатки, це оплата праці бюджетних установ, це захищені видатки, комунальні послуги, оплата, то вже ми будемо бачити, з яким ресурсом ми залишаємось на всі інші питання, і що тоді, можливо, до реалізації буде прийнято. Можливо, якісь питання можуть бути протягом року, якщо будуть певні там, зміни з наповненістю бюджету, зміниться ситуація. Я ще раз кажу, що ті питання, може, які залишаться не включеними до 25-го року бюджету, це ми про них не забуваємо, будемо їх враховувати, мати на увазі. Дивіться, згідно регламенту роботи над цим проєктом, більше засідань не передбачаються, як такових масових. Це вже будуть більш точечні. Зараз ми роздамо завдання, говорю, причетним, деякі питання треба ще окремо розглянути на профільних комісіях. То будуть розглянуті, і потім за висновками цих комісій ми будемо мати, ну, справді, що з цього може залишитись, що відійде на другий план, і вже знову ж таки, як будь-які питання, що стосуються бюджету, розглядаються в першу чергу з депутатською комісією з питань бюджету та інвестиційної політики. Тому, як тільки ми будемо знати, говорю, підійдемо вплотну до формування видаткової частини, ну, звичайно, паралельно з доходною частиною, будемо розуміти ту ресурсну базу, яку ми можемо вивільнити на ці заходи, то вже спільно з представниками депутатської комісії з питань бюджету, а вже напередодні, ну, як проходить, скажімо, підготовка рішення до бюджету, там розглядають, будь-яка комісія може розглянути, і присутніми можуть бути на комісії
бюджетні будь-хто з членів депутатів, то вже це буде в такому в робочому порядку розглянуто. Міський голова разом з керівником фінансового органу, ми просто, скажімо так, озвучимо вже по факту, що включено. А подавати з пропозицій, ви маєте на увазі, так, це також спільно з членами депутатської, ну, як в принципі всі, ми доходимо згоди, тобто керівник фінансового органу, він приймає рішення там, на підставі обґрунтованих там запитів головних розпорядників коштів. Тому, що я кажу, такий ще етап має бути кошторисна вартість цих робіт здійснено. Тому от ми зараз, так скажімо, маємо максимально акумулювати всі зусилля, говорю, провести взагалі щодо певних питань їх реалізації можливості і далі їх кошторисну вартість скласти по об'єктам і вже бачити, що буде можливо до реалізації на першому етапі в рамках прийнятого бюджету. Насправді, то, що сьогодні відбулося, це підведення підсумків участі Южинської міської територіальної громади у проєкті «Говерла». Проєкт називається «Партисипація». «Партисипейт» на українську мову перекладається як «брати участь або участвувати». Тому це один із проєктів, який залучений саме за досвідом європейським щодо участі громадян, мешканців громад до формування бюджету. Тобто, питань проблемних, питань різних у різних сферах щодо бюджету. Тому Южинська міська територіальна громада від проєкту «Говерло» отримала дуже позитивні відгуки саме в тому, що люди, мешканці наші дуже активно долучилися до збору такої інформації. Ви бачили на презентації, коли робили срез, що і вікові групи різні, і молодь, і люди з середнього віку, і віку від 60 років багато було залучено. Тобто кількість пропозицій була оброблена за напрямками соціальна сфера, комунальна сфера, спорт, побутові питання, тобто всі різні сфери акумульовано і опрацьовано фінансовим управлінням щодо моментів, коли ті проєкти, які люди озвучували, вони вже є у проєкті міського бюджету або вже були заплановані раніше і виконуються, тобто зроблені відповідні проєкти, підготовлені проєкти, кошторисна документація. Тобто в проєкт бюджету попали разом саме ті проєкти, які раніше не піднімалися питання по таким проєктам. Це дуже такий цікавий досвід щодо залучення громади. Раніше ми цю функцію виконували саме депутати Южинської міської ради. Тобто вони на своїх місцях отримували пропозиції від людей, з якими вони працювали, і вносили пропозиції. А зараз ще окрема думка громадян також береться дуже уважно до прийняття такого рішення. Тому це дуже добре. Ми на такому позитивному шляху європейському щодо залучення громадян саме до формування міського бюджету. Не очікували на таку велику кількість отриманих пропозицій, але сталося так, як є, і дуже дякуємо нашим мешканцям за таку громадянську позицію. І, напевно, це свідчить про довіру громадян до влади, тому що вони будуть почутні. Ми знайомились з усіма пропозиціями, які були надані мешканцями нашої громади. Ці пропозиції були, як це сказати, перетворені у виді таблички з поділом на розділи. Після цього ця табличка була розіслана усім управлінням для опрацювання. Тобто управління, в принципі, капітального будівництва відпрацювало в межах своїх повноважень цю табличку.
Ну, да, там є багато цікавих пропозицій, є більш доречні, менш доречні. Основне, що там багато стосується благоустрою міста Южного, і там нові квітники, ще щось, розвиття пішохідних, велосипедних доріжок. І головне питання – це доцільність зараз під час війни це робити благоустрій. Але дуже багато цікавих і якісних пропозицій, які треба реалізувати. Частина вже реалізується, саме це, там одне з питань було – це виділення коштів на будівництво вентиляції в укритті другої школи. Зараз уже на цю сесію, яка планується на кінець жовтня місяця, ми вже подали бюджетний запит, відповідно, і внесемо зміни до програми, будемо просити кошти, щоб зробити проєктування десь до березня 2025 року, і щоб потім зробити тендер і якраз на початок травня вже починати будівельні роботи, щоб за повністю літній період виконати роботу, коли фактично школа не працює, літні канікули, нікому не заважати, щоб не було ніяких незручностей дітям використання укриттів, співфінансування з будівельними роботами. Також сказали про доріжку на Приморській, що там теж... Так, доріжка на Приморській, ми починали займатися цим вопросом ще, скажімо так, в перші півріччі. Неодноразові було звернення від мешканців, що незручно переходити, пересуватися вулицею Приморською, незручно перейти в парк Приморський, а там у нас є дитячі майданчики, спортивні майданчики, тренажерні майданчики, і деякі заклади працюють. Це взагалі це громадська зона, яка відкрита, де можна пойти прогулятися, подивитися на море. І ми займалися і отримали позитивну згодження від військової адміністрації, від комісії «Прозорість та підзвітність» щодо дозволу на часткове виконання будівельних робіт. І ось саме зараз уже проєкт на завершальній стадії коригування. І після цього відразу буде тендер, і ми будемо розпочинати будівельні роботи в цьому році. А що стосується доріжки, яка підходить до станції, теж вона є в переліку? Вона є в переліку, згоден з зауваженням, що це стара доріжка. Треба визначити, якщо балансоутримувач є екосервіс, то треба дивитися або зробити капітальним ремонтом, або зробити поточним ремонтом, саме замінити покриття на нове з тротуарної плітки. І обов'язково вимоги інклюзивності треба передбачити. Тобто немає нічого важкого. Скільки приблизно вже заявок на стадії реалізації або планах реалізувати? Заявок дуже багато. Зараз вони відбираються, фільтруються. Дуже багато ідентичних заявок або які більш-менш між собою пов'язані, тому їх якось згруповують, об'єднають в одну. І це все буде відпрацьовуватися, як я розумію, при формуванні бюджету на 25 рік саме критичні будуть включений до бюджету. Наявність коштів в бюджеті, тому що зараз ще не зрозуміло, яку саме бюджет залишиться в місті Южному, а що буде за Київ.